Добрий вечір всім. Сьогодні в Чернівцях оголошено штормове попередження, снігопад. І ми приїхали на МІШЕП, наше комунальне підприємство, поцікавитися, як ведеться робота з прибирання снігу. Добрий вечір. Добрий вечір, хлопці. Я депутат міської ради Бишлей. От мене цікавить, яка ситуація з прибиранням, скільки машин вийшли на рейс, скільки, а чому взагалі ця техніка зараз стоїть тут, не працює? А скажіть, а навігація працює, казав начальник, що навігатори стоять на машинах. Можна подивитися, де зараз, яка машина? А де дежурний? Ага, чергове. А скажіть, а чому повернувся щойно грейдер? Ага, зробив маршрут, так? Да? Ну от, снігоприбираюча техніка стоїть. Один екскватор. Друга машина з відвалом стоїть. О. Ще екскватор з відвалом. Отак у нас працює техніка. І ще три машини стоять припарковані. Дивіться. Отак прибирають у нас сніг в Чернівцях. Красота, вони навіть не заводилися. Грейдер стоїть припаркований теж, взагалі загнаний. Навантажувач снігу. Все стоїть, он грейдер. Новий грейдер, на який міська рада виділила мільйони гривень, він стоїть і не працює. Ми знаходимося на території МІШЕПу. Другий грейдер стоїть. Другий. Трактор стоїть. Добрий день. А де черговий? Вірніше, вечір. Де черговий? Пішов туди, ось іде. Іде? Взагалі. В шоці. Вся техніка на базі. Як на базі? Тут уже заїхали. А скільки машин працює? Ще один Т-150 стоїть з відвалом. Третій грейдер на... Я в шоці. І потім зранку наші чернівчани не зможуть добратися на роботу. В пробках будуть стояти. Просто в шоці. Піскорозкидувачі на базі. Один, другий, третій. Сніг уже півдня йде, як в Чернівцях. Снігопад. В місті страшні пробки, а машини на базі. Ого, красота, ще один. Ще один піскорозкидувач. Скільки їх? Чотири тут. Це третій грейдер. Яка зараз година? Зараз 21.16. Ну, якраз, щоб працювати. Ще одна машина з відвалом. Все стоїть. Просто в шоці. Доброї ночі. А де у вас тут? Хто тут головний на чергуванні? Я. Ви? Да. Як вас звати? Василь. Пан Василь, а чому вся техніка зараз на базі? А скажіть, а люди хочуть їсти? Ну, мабуть, хочуть. Ну. Ми з другої години це щось позаїхали. Та що, всі одночасно що? Їдять? Да. А ну, покажіть. А покажіть мені, будь ласка, по GPS, як працювала сьогодні техніка. Сьогодні техніка зробила 45 виїздів. Ну, покажіть мені по GPS. Я по GPS, я вам по журналу покажу. Покажіть по журналу. Я розумію, ну... Люди живі? Живі, звичайно. Люди хочуть?
Звичайно. З другої години. А скільки машин працює сьогодні? Всього по участку 24 техніки і 27 людей. 24 техніки? Так. А де ця техніка стоїть? Ну, 24. Якщо ми бачили лише, ну, як мінімум, що працювало, це було 4 чи 5 машин. А все решта прикидано снігом, навіть не рухалося. Ну, покажіть, так. Да. 8.02. Перший виїзд був в 13.40. І пішло поїхати. 13.50. А де номер машини? Ну от. Одна машина. Скільки ви сказали? 25 одиниць техніки? 25 одиниць техніки. А посипалок 10. 10. Ну покажіть мені, які машини посипалки. Ну які... от, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так. Є? Так. Це посипалки, так? Да. Посипалки. Виїжджали в 14.30, 14.25. Єсть. Ну? Так. І далі. От пішли, це що я ще не довів до губа, до кінця, дивіться. Та як? Ну 20, ми 10 нарахували, далі. Так, скільки, дивіться? Ви де... сказали 24. А, так, це ми разом з горою, і погрузчик рахується, і щітка, і два грейдера. Два грейдера? Да. А скільки є грейдерів? Що? Грейдерів? Сьогодні задіяні два. А ну то садгорі більше, чому всю техніку не задіяно? У садгорі задіяно все. А це працює ця карта? Можете по цій карті показати, як рухалося? Там це саме. Ну, покажіть, як їздила ваші машини. Так, рахуємо далі, Василь. Давай. А? Скільки ви нарахували? 10 от по цьому. 10, так? Це не однакові номери, так? Ну, звісно, ні. Як це може бути однаково? Так. Ну як? Ну що ви 10 порахували одне та саме? Як 10 одне та саме? Володимир Васильович. Всі, Павлович, вам привіт. Вся техніка на базі, всі вечеряють, хлопці молодці. Але чому вся техніка не задіяна? Дивіться. Скільки? Дорахували 10? Так 10 ви два що? Рази порахували одну ту саму машину. Ну як де? Ну давайте виписуйте ще раз. 49.71? Да, 90.61? 85-72, 70-61, так. Так. 70-56, так. 98-15, так. 61-29, так. 111-75, так. 51-92, так. 111-74. Єсть. Всі виїхали, так? Так, дальше. 49-71, другий раз виїхав. Так. От, 10, 11, 12, 13, 14. Ну це та сама машина. Ну, так другий раз пішла? Другий раз пішла. Добре, в якій годині виїхала? Що? Ну другий раз в якій годині вони виїхали? Я ще це не довів до кінця, бо я не співаю. У мене 45 виїздів. Я вибачаюсь, ну перший запис у вас в 14 годині. Далі. І так вони пішли по черзі. Ну де по черзі? Дальше покажіть. Давайте рахуємо, значить. Раз, два, три, чотири. Ні, ну покажіть далі, як вони їздили. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Чого не очікували? Так як сніг не очікували. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. Значить... Питання яке? У мене питання наступне. Чому вся техніка зараз знаходиться на базі? Значить, ця техніка не знаходиться на базі, це перше. Значить, ну як то... не вся на... Хвилинку, на питання даю чітку відповідь. Значить, починаючи з 14.00... Навіть не з 14, Степан. Ну, мене знімають тут. 13.40 виїхав. Починаючи з 14.00 і практично до... Ну, скільки зараз є, не більше години, так. Вся техніка працювала на дорозі. З 14.00 чистку міста проводив начальник місця з головним інженером. Так. Зараз я їх поміняв. Хлопцям, так як вони працювали, практично не зупиняючись. Так. Зараз їм дали технологічну перерву, щоб вони могли поїсти, відпочити не більше години. Після цього ми формуємо трійки і виходимо на розчистку міста трійками. На ніч.
на ніч і працюємо аж до самого ранку. Ранку добре, скільки буде їздити машин з відвалом цілу ніч? А які машини їдуть без відвалу? Ну так я бачу, стоять машини. Ну я тільки що сказав. Скільки грейдерів? Хвилиночку, я тільки що сказав. Ми йдемо зараз по території. Технологічна перерва. Ні. На протязі. Йдемо, подивимося на території, скільки машин стоять з відвалом на приколі, які взагалі не рухалися. Блін, я ще раз і покажіть мені, будь ласка, GPS, як працює. Я ще раз пояснюю, ні, що зараз. Ні, ви розказуєте технологічна перерва. Дуже добре. Я знаю, ви розказуєте дуже вмієте, і це якби ваш плюс. Покажіть тепер нам, як працює GPS-навігація, як машини рухалися з 2 години дня по місту. Ну це ж можна історію подивитися. Ви ж говорили, що подивитися історію, зараз буде черговий, нема питання. Давайте. Я не розумію, це що, шоу чи що це таке? Ні, це не шоу, це контроль, елементарний депутатський контроль. Це я бачу, що це є шоу, а не контроль. Це елементарний депутатський контроль. Так я вам ще раз пояснюю, що починаючи з 14.00, практично годину давайте назад. Давайте, поки викликає. Ні, так як запитали ТК, починаючи з 14.00. Начальник, місто з головним інженером, прибирали місто безперервно, скільки йшов сніг. Зараз людям дали практично відпочити не більше години. Все, добре, нехай відпочивають. Година пройшла, через півгодини рівно 10 ми формуємо трійки і виходимо на розчистку міста. Що не ясно? Все дуже правильно, дуже добре, що ви дали хлопцям відпочити. Ні, я вам дав чітку відповідь. Перед нічною роботою відпочити, це однозначно. Якою нічною роботою? Ми працюємо цілодобово, а не нічна робота. Ну, так ж вони в ніч заходять, правильно? Зараз, цілодобово ми працюємо. Ну, вони ж не будуть цілодобово працювати, буде цілодобово змін. Цілодобово будемо працювати. Добре, ми працюємо цілодобово. Будете цілодобово працювати, покажіть, як працювали машини сьогодні по GPS. І йдемо по території, покажете мені, чому. Зараз поясню, чому грейдера стоять. Грейдера не стоять, грейдера ну, йдемо подивимося, йдемо подивимося. Йдемо з вами подивимося. Якщо, прикидані снігу. Я тільки що говорив, ну таке враження, що не зрозуміло, що техніка прийшла з маршруту і йдемо подивимося на територію. Скільки машин навіть не рухалися сьогодні, вони прикидані снігом, розумієте? Тож видно чітко по колі, видно, де хто я стоїть. Я перепрошую, я дам відповідь на телефон, бо мені не дзвонять. Володимир Васильович, сніг іде, все одно на машину капає. Та я розумію, ви мені поясніть, чому половина техніки стоїть на базі. Добре, ну, так приїхали та те саме хлопці поїсти, ні, хоча... Ті, що хочуть поїсти, працюють, нема питань до них. Хоча я би хотів подивитися по навігації, як вони їздили. Але поясніть, чому більше 5 машин мінімум... Ну всі їдять наверху, це ні, йдемо по території. Там є Валерій Степанович їздить, от чоловік хоче поїсти, скажіть. Нехай їсть, я до чоловіка немає питань. Питання до вас, як до керівництва. Чому техніка стоїть на базі, та, яка взагалі не виїжджала? А яка не виїжджала? Ну йдемо на територію, подивимось. А наша нам там виїжджати? І машини заїдять? Ну мінімум 2 грейдера стоять на приколі і 5 тракторів. Один грейдер ще взагалі не заїхав. Я тільки що заїхав. Ні, Міша, ви заїхали, я бачу. Ви заїхали. Другий, як виїхав, от ні, Міша, заїхав. До вас нема питань, Міша. Є, Міша, йдіть відпочивайте. До вас нема питань. А питання там, що 2 грейдера стоять на базі. Де два? То лише один. Один. А, той другий поламаний. Да. Куди ви всі повтікали? Коля, ну всі подію сюди в дежурку, бо прийшов пан депутат ПС і каже, що люди дороги не чисті. Ну, дивіться, я сам встав. Василь, дивіться, люди їдять. Дивіться, нема питань до людей, які прийшли, відпочивають, їдять. У мене питання до техніки, яка стоїть, не працює. Так питання, вам пояснили, що питання, техніка стоїть, чому тому ви що на мене кричите? Тому що чому вам третій раз поясняють, чому? І ви все рівно ідем, не виходить. Ідемо по території, ви мені пояснюєте. Технологічна перерва на протязі години. Ідемо по території, ви мені пояснюєте. З якої ви години працювали? Дивіться, ви чуєте мене, пане Валерій? А що ви хочете сказати, що город не оброблений? Дивіться, до вас нема питання. Ні, а що не оброблений? Я немає питання, які
до вас ідемо по території, прийдемо всі розкажете. Ну, а чому ви прийшли сюди? А чому ви прийшли на територію? А я прийшов. А чому ви прийшли? А хто вас пустив сюди? А що мене? А я би вас не пустив. Ну, бо ви мішаєте робити нам. Ви приходите переколотити нами і все. Ви до чого прийшли? До ви поїсти не должні. Дивіться, люди відпрацювали від 2 години. Зараз мають 1 годину. Без 22. Можна їм відпочити? Пане Валерій, до людей нема питань. До вас є. А як немає питань до людей? Як ви мене питаєте за техніку? От люди з тої техніки відпочивають годину. Ідемо зі мною, розкажете по території, чому техніка. Чому ви не хочете? Яка техніка стоїть на території? Ідемо зі мною, я вам покажу. Та техніка задіяна, та техніка не задіяна. Чому та техніка не задіяна? Задіяна вся техніка, яка не вся техніка. Не вся техніка, половина техніки стоїть на території. Ідемо покажу. Ідемо, будь ласка. Є десь пробки по. Пане Володимире. Доповідь депутату прийшов цікавий, яка техніка, скільки одиниць техніки у нас на чергуванні сьогодні задіяно. Ідемо зі мною, пане Володимире. Ідемо по території. Ідемо, я вам розкажу. Вся техніка, ще раз, яка у нас задіяна у шепі і в Садгорі. Ідемо зі мною. Ідемо. Ні, ідемо по території пройдемося. Ви мені покажете ви машину, чому стоїть. Ні, ідемо по території. Ідемо пройдемо. Ви зі мною ходіть. Мені я не... покажу, яка задіяна. Перше, ви мені ще навігацію не показали, як їздили машини. Ідемо по... Ця техніка да. Сьогодні не працює. Сьогодні на лінії працює 10 посипалок. Так. Одна поливалка. І 2 грейдера. Один грейдер тільки що заїхав, другий грейдер ще зараз на 8-му маршруті. Був він перед цим на 10-му, а на 10-ці. Так. І зараз він десь на 8-му маршруті. Ви що, мене знімаєте? Звичайно, ну ви мене, а я вас. Дуже добре. Ну що, я дуже що... добре. А тепер йдемо, покажете мені ці 10 машин, які з відвалом, покажете, які працюють, і покажете, чому не працює. Поливалка одна. Так, це працює. Вона приїхала. А скажіть, будь ласка, що всі одночасно мають ну, вечеряти, відпочивати? Чи це може... Люди з можна другої години працюють. Ми тільки добре. Що люди... Ні, дивіться, вечеряти. До людей нема. Просто одночасно це має бути технічно. Чи це можна якось графіки неможливо міняти? Неможливо це зараз по-другому зробити, тому що ми зараз виїжджаємо стрійками. Все, проводимо все, зрозуміло. Виїжджаємо добре, стрійками. Добре, тепер показуйте. Це працює. Це працює. Так. Пішли далі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 10 посипалок працює. 10. У нас 10. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Пішли далі. Восьма де? Восьма. Ну, вон вісім, Володимир Васильович. Ви що, вже не добачаєте? Ну, добачаю, звичайно. Звичайно, добачаю. Я не можу повірити своїм очам, що половина техніки не працює. Тяжко повірити тому, що є, коли воно є. Звичайно, звичайно. Чи ніхто не міг подумати, що такий бардак. Це 8-ма машина, правильно стоїть? Яка працює? От скажіть, будь ласка, цей грейдер чому стоїть? Задіяно сьогодні один, 2 грейдери. Йдемо далі. 2 грейдери, один... Де? Один заїхав, другий десь на 8-му маршруті. Він ще на Садгорі, так? Да? На 8-му маршруті. Хорошо. Чому цей грейдер стоїть, не працює? Тому що задіяно сьогодні 2 грейдери. А чому ви його не задіяли? Це питання не до нас. Задіяно... Якщо, скажіть, будь ласка, штурмове попередження, що вам ще потрібно для того, щоб... Задаєте добре, йдем... питання, які нас не стосуються. Йдем далі. А це машина Т-150 з відвалом, чому не задіє? Завтра заступає. Ми ж виділяли кошти на ремонт його. Завтра виїжджає цей грейдер. Чому його ви сьогодні 150... не випустили сьогодні? Я ну, штурмове попередження. Хто задіяний? Хорошо, цей не задіяний, так? Оце цей чому це грейдер? Заїхав. Цей заїхав. Да, заїхав, бачили. Ну, я один ще на лінії. Да. Це буде стояти, правильно? Трактор з відвалу. Це погрузчик. Це погрузчик, відвал. Хорошо. Цей грейдер. Цей грейдер теж не задіяли. А чому ви його не задіяли? 2 грейдера ви не задіяли, один Т-150. Цей погрузчик ви його не будете задіювати. Він їздить взагалі? Він їздить? Ну а як не їздить? Ви будете його задіювати? Як
Так, як треба буде, будемо задіювати. Так, а що, як не треба? Хлопці, як не треба? Що, дає кучу снігу? Чому тобі зробили порядок, щоб машини не стояли у місті? Так ж, і дали людям можливість. Хлопці, хлопці, стоять із-за вас, тому що ця вся техніка не задіяна, розумієте, пане? Де? Ми переїдемося, покажіть, де? І ви подивитесь, я праву сторону. Сьогодні я пошлю. Мінімум два грейдера. Я сьогодні получив три звідки. По городу проїхати не годин, куча машин. Прийшов городи, що стоїть техніка. Цей трактор задіяний. Стій. Міська рада, облдержадміністрація, Ковсмо і Збруха. Ану поясніть, не кричіть на мене. Чому ви на хлопці, чому ви на мене кричите? Бо ви шукаєте там, де не шукаєте. Як це що? Що ми шукаємо? Бо то що не шукається, ви шукаєте. Як не що? Шановні, ми мільйони виділяємо з бюджету. Для чого? Мільйон, а ця техніка за які кошти куплена? Свої кармани виділяєте. Ні, за кошти бюджету. Люди виділили гроші, свої податки сплатили, щоб по нормальних дорогах їхати. Чому ви на мене кричите? Ви подивіться, які автодорівські дороги. Будьте їх цена. Автодорівські дороги подивіться. Пан... Чому проблема? Проблема, блядь. Шукаю вже в нас сфери. Тут напахалися, типа покажуть. Поясніть, будь ласка, чому ці три машини стоять? Які? Ні, ну от машини, от в поливалки з підвалом, чому вони не їздять? Ну дивіться, ну, просто в шоці. В місті штурмове попередження, а половина техніки фактично не працює. Валерій Степанович! Валерій Степанович! Ви знаєте, що ви зробили на даний момент? Що є? Вместо того, щоб відпочивали? Да. На даний момент, то в годину, щоб вони відпочивали, так. Відпахали сьогодні цілий день. Так. Місто цього, от як вони відпочивають. Дивіться, в мене немає до людей питання. А до чого питання? Ви не прикриваєте два керівника комунального підприємства. Ви не прикриваєте людьми. У мене до вас питання, як до керівника. У мене до вас, як до керівника. Чому два? Завтра на телебаченні. Якщо є питання, так вас бачить зараз все місто, говоріть уже, Олексій Павлович бачить зараз, в прямому ефірі ми з хлопцями. Так, будь ласка. На Фейсбуці в прямому ефірі. І чому питання? Всі чернівчани бачать, якщо два грейдера стоять. Прямий ефір. Да, звичайно. Де? Прямий ефір. Прямий ефір. Прямий ефір. Значить, будь ласка, да. Значить, по прямому ефіру. Зараз пояснюю слідуючи, що ви, да. Як пан депутат, не розбираючись. Так. В роботі підприємства так. Підняли так. Людей, які зараз мають технологічну перерву. Мають технологічну перерву одну годину. Так. 14 години, практично годину назад, вони тільки зупинилися, так. Без обіда, без нічого. Пахали цілий день. Їм дали годину технологічної перерви. Так от ви прийшли цю годину, їм зірвали, вмісто, що вони віддихали. А зараз їм далі заступати і далі працювати. І ми працювати, ви йдете додому спати. А тепер та вся техніка. Не прикривайтеся людьми, роботягами. Ви мене запитали, ви мені не даєте відповідь. Да. Ви робите що? Люди нехай йдуть тепер відпочивають. Тепер ту техніку, яку ви показали, да. І ті грейдера, які да. Ви показали, вони так само прийшли з маршрута, і у них є година технологічної перерви. Які? А ну йдіть сюди. Покажіть мені цей грейдер, чому цей грейдер не працює і той другий не працює? Я вам ще раз пояснюю, що є... Чому ці три водовозки стоять з відвалом? Чому ця машина взагалі прикидана снігом? Ви не розбираєтеся у роботі підприємства, я вам завтра все гарно поясню. Штурмове попередження в Чернівцях, розумієте? Що, не їде якась машина? Та не їде, в півміста стоїть. Де стоїть півміста? Так запитання. Це є повна брехня, ваша. Конкретно. Весь центр конкретно, сьогодні стоять. Конкретно. Весь центр стоять. Центр великий, до Василівськ, поїхали, подивимося, де стоїть. Центр длинний. Покажіть конкретно, де. Центр. Ваша білоруська зроблена як лялька. Так, я на білоруській бачу машину. Бо, да, я бачу. Ото треба почаще вам ходити і дивитися, не сидіти в кабінетах і штани протирати. Чому ви? Так я прийшов до вас, я ж не протираю. Я прийшов подивитися, як працюю. Чому я прийшов? Я прийшов подивитися, як бюджетні кошти. А ти мене питався для дозволу, що ти знімаєш на. У мене є свої права. Хто ви такий? Хто ви такий? Хто ви такий? Він є водій, який має зараз відпочивати, а ви йому не даєте. Так нехай де відпочиває. Скажіть, будь ласка, ви працювали десь самі? Ви ніде не працювали і
не маєте навіть поняття про роботу підприємств. Я вас прошу не стравлювати людей з депутатом. Я прийшов запитати у вас, як керівника комунального підприємства, чому половина техніки стоїть на базі на приколі. Я вам вже третій раз поясняю, що техніка... Ну йдемо по техніці, йдемо по кожній машині, ви поясните. Ви мене питали, я вам даю тепер відповідь, що вся техніка, яка зараз знаходиться на підприємстві, від 14.00 практично до цього не часу. Вся техніка. Йдемо подивимося. Ви ж не даєте відповісти. Ну, не вся при техніка. Тому, що ви ніде не працювали, не маєте поняття роботи даного підприємства. Ви більше не маєте що сказати. А ви так маєте аргументувати. Я прийшов отримати поняття, прийшов поцікавитися. Прийшли отримати поняття, у результаті підняли зміну. Та, я хочу бачити, відпочивати. Як ви працюєте правильно. І що правильно? То, що ви людей побудили. Я їх не будив. Я прийшов до вас. Це ви їх підняли. Ні, ви прийшли. Ви прийшли всюди. Ви ж піднялися, їх всіх підняли з койок. Ні, це неправда. Це неправда. Я вам ще раз кажу, вся техніка, яка... Все ж було видно, записано, все ж прямо. Розумієте, а зараз ще хідно видно, це все сміятися. Я не хідно сміюся. Ви запитали за техніку. Давайте вам тихо, спокійно поясню. Ідемо, будь ласка, туди. Ні. Ну, йдемо. Покажіть, поясніть, чому це стоїть. Ці машини стоять взагалі прикидані снігом. Я за вами зараз ходити не буду, але пояснити вам поясню. Тому що на чергуванні мені треба містом займатися, але вам шоу устраювати. Та як ви займаєтеся містом, якщо половина техніки, яку купила міська рада, вона стоїть. Де купила міська рада? Хлопці, я ще в сотий раз вам поясню, що техніка, яка стоїть на підприємстві, прийшла з маршрута і працювала тут, починається з 14 годин по даний час. Зараз люди відпочивають і через годину виходять назад на маршрут. І тому не устраюйте шоу і не кажіть, що місто не прибране, тому що вся інфраструктура, всі автобуси, машини їздять. Добре, хлопці, відпочивайте. Будь ласка, закінчуйте відпочинок. Олексій Павлович, можна доповісти? Секунду. Вставайте, я ситуацію знаю. Вставайте до роботи. На це не реагуйте, це провокація. Депутат має право знайомитись, все решта не зривати роботу підприємства. Зрозуміло. Не реагуйте, він прийшов спеціально сюди вас довести, щоб кричали на нього. Олексій Павлович, йдемо пройдемося по території. Олексій Павлович, ні. Чекайте, йдемо подивитися, яка техніка стоїть. Олексій Павлович, не тікайте. Подивитися, як два грейдера стоять. Олексій Павлович. Успокойся, псих. Олексій Павлович, подивіться, як два грейдери, подивіться, п'ять машин з відвалами стоять, дуже прикинно. Дуже добре, що ви чернівчанам пояснили, чому така ситуація на комунальному підприємстві. Хлопці, де відпочивати? Треба, нехай ходять, фотографіюємо. Ну дивіться, от ще раз пройдемося по техніці. Трактор стоїть, машина, посипалка з відвалом стоїть, прикидана снігом. Що набув Олексій Каспрук, міський голова, він навіть не пройшовся по території. Не поцікавився. А чому вона стоїть? Ми виділяємо мільйони гривень для того, щоб місто прибиралося в зимовий період. А техніка просто на базі. Водовозка стоїть з відвалом, бачите? Присипана снігом. Ще одна стоїть. Третя стоїть. Просто ніхто нічого з ними не робить. Снігонавантажувач так само навіть не рухався сьогодні. Грейдер, який міська рада, на який виділила більше мільйона гривень, ось стоїть. Снігом присипаний. Ще один Т-150. І це навантажувач. Окей. Має бути на базі. Погрузчик. З відвалом трактор. Теж не рухався сьогодні. Т-150 з відвалом. Теж стоїть, не рухався на приколі. Грейдер. Олексій Павлович,
Я би дуже хотів, щоб ви це відео передивилися. Знаю, ви будете його бачити. І, шановні чернівчани, якщо ви зараз будете дивитися ефір міського голови, не знаю, на якому каналі він там буде сьогодні, то, будь ласка, задайте запитання, чому ця вся техніка сьогодні не працює, коли в місті оголошено штурмове попередження. Скажіть, будь ласка, чому цей грейдер тут стоїть, на приколі, новий? Це другий грейдер, який на приколі стоїть. Ви знаєте, стоїть. Я вам вже третій, сотий раз говорив, що люди відпочивають. Та вони не рухалися навіть. Ні, ну, навіть колії нема, подивіться, навіть колії нема. Вона присипана снігом, просто засипана. Сніг падає. Та я бачу, і в мене питання, чому вона стоїть, якщо сніг падає, не працює. А в мене питання до вас також є, ви шоу знімаєте, так в мене до вас питання. Я знімаю, люди у нас щоб на чернівчани роботі... бачили. Ні, люди у нас на роботі відпочивають. Бачили. Так от на фронті, да. На фронті, люди теж мають годину відпочивати. Слухайте, ви, будь ласка, не прикриваєтеся фронтом. Коли ви тут розкрадаєте місто Чернівці, на фронті той час, навіть коли, люди мають годину відпочинку, а ви з чим займаєтесь? Ви не говорили шоу про це, робите? Добре? Навігація, відповідно, не працює, нам не показали, як техніка сьогодні, сьогодні їздить. Як на підприємстві працював. І прийшов їм чи? Ну от, шановні чернівчани, якщо ви завтра... Ви самі працювали, поясніть мені. А ви хочете показати, як має працювати підприємство, що ви знімаєте? Шановні чернівчани, ну якщо ви завтра... запізнитися на роботу. Якщо ви завтра будете стояти в пробках, знайте, що, на жаль, наше комунальне підприємство не працює наповну, так як воно мало би працювати, не чиститься від снігу. І при тому, що міського голову це все влаштовує сьогодні. От така печальна ситуація.